Шизи, ці партизани не дають мені спокійно напасти на СРСР. Я знаю, що робити. Так, блять, я не зрозумів, що тут роблять поляки. Якого хуя? Що в моїх селах роблять українці? Чуєш ти? Ти що зовсім загубився? Забув, з ким поряд живеш? Поясни мені, чому твої курва українці в моїх селах? Чи твій батько був в***ом, що ти? І так почалася кровопролитна битва, яка призвела до великої втрати населення обох народів. Була вчинена Третім рейхом з цілею, щоб українські і польські партизани не заважали німцям на фронті. До того ж, ще й СРСР підлив олію в вогонь.